Ваня був живим, наскільки можна любити життя, наскільки він його любив. Я впевнена, що саме через цю любов до життя він пішов виборювати волю і незалежність України. От максимально творча людина, просто життя, творчість – це все його. І зараз я дивлюся на людей, які прийшли його проводжати. І бачу, що це люди, які назавжди збережуть пам'ять про нього. Ми будемо разом все робити так, щоб Ваня був живим. І це стосується кожного героя України, який виборює зараз нашу свободу, перемогу. І я вважаю, що ми маємо, знаєте, з радістю його згадувати. З радістю нести пам'ять про нього. Ну, ми колеги з Ванею. Він був звукарем на кількох проєктах, на яких в тому числі там я. Він був рок-н-рол. Ну, справді, тут така дивна штука, що навіть, ви ж бачите, навіть прощання, але теж рок-н-рол. Ну, просто по людях так. Ну, справді так. Чому пішов воювати, а чому ми воюємо? Ми воюємо за себе, тому і пішов за себе, за тих, хто поряд, за те, щоб вони були здорові, живі, за те, щоб Україна була. Він взагалі патріот був,